На одному з київських кладовищ є могила з сумною епітафією. Ось і все. Ця коротка фраза висловлює повну втрату будь-якої надії. Та невже все так безнадійно? Був час, коли природа здавалася мертвою, але прийшла весна, і ось все розквітло. Весною чимало християн вітають одне одного особливими словами. Христос воскрес. Що це? Проста дань традиції чи реальність? Чи є сенс згадувати про те, що відбулося в часи сивої давнини? Сьогодні ця подія обросла народними традиціями, що не мають відношення до правдивої Пасхи. А що ж тоді являє собою справжня Пасха? Насамперед, Пасха – це не що, а хто. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Тобто ми бачимо, що Христос є живим втіленням пасхального Агнця. Давньоєврейське слово «песах» є похідним від дієслова «хромати» або «кульгати». Тобто Пасха слугує тим, хто вважає себе грішним. Той, кому необхідна для кульгаючих ніг опора та підтримка від Божого Агнця. Пасха відбулася в перший місяць єврейського календаря, що є символом духовного початку та старту. Пасха – це дарована Богом надія про можливість почати життя, жити заново. Крім того, Песах означає перескочити через щось або залишити недоторканим. Це значить, що існує лише один спосіб спастися – через кров Агнця. Ізраїльтяни не писали на одвірках списки своїх благодіянь, а мазали одвірки кров'ю Агнця. Тільки це спасло їх від смерті та знищення. І зрештою, Пасха, як похідне від Песах, говорящі вуста. Пасха – це змога промовити вустами та життям і сказати усьому світові «є надія». Але християнин навіть після смерті має надію. Яку? Пасха наша – Христос. На хресті він промовив «звершилося». Що звершилося? Могила порожня, Христос воскрес, смерть переможена. Пасха звіщає, що він є єдиний заступник за наші гріхи. І що Господь скоро повернеться вдруге, аби забрати своїх спасених. Прийшла весна, а з нею все розквітло. Навколо нас прокинулося нове життя. Але Ісус хотів, щоб розквітло і наше серце. Ісус воістину воскрес. А чи воскресла до життя моя душа?